Фінляндія. Давай дружити разом. Вітаю найкращих радіослухачів! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож по Англії. Тож, не зволікаємо, а розпочинаємо! Історія зі стародавньої книги. Друзі, як часто нам буває прикро від того, що хтось не дотримав обіцянки? Наприклад, батьки пообіцяли, що відвезуть нас на море чи до бабусі до села, та не відвезли. Або друг пообіцяв, що подарує нам свій годинник або дасть покататися на велосипеді, а потім передумав. Не завжди у цьому винні лише люди. Іноді так складаються обставини. Але в будь-якому випадку ми не повинні засмучуватись чи ображатися. Те, що не можуть виконати люди, може виконати Бог. У Біблії, найправдивішій книзі на землі, записано дуже багато історій про те, що Господь був вірний тим обіцянкам, які Він давав людям. Наприклад, Бог обіцяв Ною, що він і вся його сім'я врятуються під час потопу. Так і сталося. Господь обіцяв Мойсеєві, що разом із ізраїльським народом він пройде крізь море, а в пустелі вони отримають воду з каменю. І це сталося. А двом сестрам Марії та Марті Христос пообіцяв, що їх брат Лазар, що помер 3 дні тому і похований, воскресне. І що так і сталося? Христос помолився, і Лазар вийшов із труни. І таких прикладів у Біблії дуже багато. Усі вони свідчать про те, що немає нічого такого, чого Бог не міг би зробити для блага та щастя людини. А найдивовижніше, що Господь наперед дав обіцянку, що Він відновить на землі царство любові та миру, де не буде воїн, зникнуть хвороби і навіть смерті не буде. Бог обіцяє, що настане час, коли ми більше не розлучимося зі своїми рідними та друзями, а будемо вічно жити разом з ними та з Господом на новій землі. Друзі, навіть якщо хтось говоритиме, що це неможливо, вам не варто сумніватися. Ми завжди можемо бути впевнені, що всі свої обіцянки Господь обов'язково виконає. Адже для Бога немає нічого неможливого. Завжди тебе в творінні пізнаю я. Ти чиниш чуда на землі, ти бачиш все, що є в мені. Тобі співати хочу, алілуя, алілуя.
обставинки країни. Цікаві питання про Англію та англійців. Що таке Біг Бен? Багато хто думає, що це знаменита вежа з годинником, але вони помиляються. Біг Бен – це дзвін, який розташований за циферблатом годинника. Важить він майже 14 тонн, заввишки – понад 2 метри, а в діаметрі – близько 3 метрів. Дійсно, Біг великий, а вежа називається «Вежа Єлизавети». Чи бувають літаючі велосипеди? В Англії один такий вже є. Його створили два друга механіка і назвали «Паравело». Велосипед має спеціальні крила, вентилятор, двигун і парашут. І він може рухатися зі швидкістю 40 км на годину. Нашим «Паравело» зможе керувати навіть дитина, кажуть друзі. А ти хотів би стати паравелістом? Чи може помічник вчителя бути кудлатим? Може, коли він собака. Аляскінський маламут на прізвисько Вайнона щоранку приходить до школи на роботу. Тут на нього з нетерпінням вже чекають діти. Обіймають, гладять собаку і посміхаються. Вони тепер із задоволенням йдуть до школи і навіть стали краще навчатися. Чому у всіх цирків світу однаковий діаметр? Цирк, яким ми його бачимо зараз, започаткував англієць Філіп Астлі. Він же після багатьох дослідів з'ясував, що для коней найзручніше в повному галопі бігти по колу діаметром 13 метрів. Ось чому і сьогодні арени всіх цирків світу однакові. Чи легко англічанину завести котеня? Дуже непросто. Спочатку представники товариства захисту кішок перевірять ваш будинок та родичів, щоб з'ясувати, в яких умовах і з якими людьми проживатиме кошеня. Якщо їм все сподобається, підписуєте договір і кошеня ваше. Чому він не падає? Чи доводилося тобі йти вузькою колодою? Щоб не впасти, доводиться махати руками і балансувати. А от англійці вирішили збудувати будинок так, щоб він балансував і не падав, і навіть не гойдався. Пазлвуд. Цей дивовижний ліс – один із найдавніших в Англії. Ще за часів Римської імперії тут видобували залізняк. Потім запаси руди закінчилися, і вириті ями та яри заросли мохом та деревами. І така казкова краса вийшла, ну просто як в кіно. До речі, тут насправді знімають багато фільмів, тож до пазлів він жодного відношення не має. Що таке катафот? Це пристрій, що відображає світло фар так само, як воно відображається у котячих очах. Придумав його англієць Персі Шоу і назвав «Котяче око». З його допомогою водії вночі добре бачать край дороги, розділові лінії та дорожні знаки. Що можна зробити, поки не б'ється серце? Англієць Віллард Віган робить свої скульптури з зерен рису і цукру. Кожна з них поміщається у вушці голки. Для розфарбування замість кисті він використовує волосинку мухи, а кожен мазок повинен бути зроблений між ударами серця. Інакше рука може здригнутися і вся робота буде зіпсована. Знайомство з тваринним світом. Англійський мастіф. Хто з нас у дитинстві не мріяв про могутнього захисника з безстрашним серцем? З ним і ввечері на вулиці нічого боятися, і вдома одному не страшно залишитися. І якби хтось тоді подарував нам щеня породи англійський мастіф, то наша мрія збулася б. Адже англійські мастіфи – найбільші собаки у світі, а найбільший із усіх – мастіф Айкамі Зобра. Він навіть зареєстрований у Книзі рекордів Гіннеса з вагою 155,58 кілограм. Це дуже давня порода собак. Ще у Вавилоні їх використовували для полювання на диких коней і навіть левів.
Сьогоднішні мастіфи забули своє бойове минуле, але так само вміють реагувати на небезпеку. Вони всім серцем віддані сім'ї, де живуть. Якщо грабіжник вліз у будинок, мастіф зажене його в кут і триматиме до приходу господаря. Собака не чіпатиме людину до тих пір, поки та сама не нападе на неї. Мастіфи дивовижно відчувають, добре ставиться до господаря інша людина чи ні. І якщо він стає між вами та цією людиною, значить відчуває небезпеку. Вірте своєму собаці, мастіфи рідко помиляються. Мастіфи спокійні, терплячі і незворушні, як справжні англійські джентльмени. Навіть за кішкою ніколи не побіжать. Ну просто нуль уваги. Оце виховання. Вони рідко гавкають, люблять повалятися на дивані та послухати радіо. Але найбільше бажання цього ніжного гіганта – лягти на килим біля ніг улюбленого господаря і поговорити. Точніше, мастифи люблять, щоб з ними спілкувалися, а він лежатиме і уважно слухатиме. Без спілкування вони навіть можуть захворіти. Вони не люблять бігати і грати, але люблять довгі, спокійні прогулянки за прохолодної погоди. А ось спеку мастіфи переносять погано, воліючи залишитися вдома. Вони взагалі великі домосіди і знають, що і де має бути. Якщо улюблені речі мастіфа поміняти місцями, він почне потихеньку наводити лад. У мастіфів є одна особливість – вони хропуть. Так що краще заводити цього собаку, якщо є можливість виділити йому окреме приміщення. Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ. Поговоримо про обіцянки. Обіцянки давати дуже просто. Сказав і все. Як часто ми даємо їх, зовсім не замислюючись. Зробиш? Так, звичайно, не хвилюйся. Але так само часто говоримо потім: вибач, забув, не вийшло. А що відчуває людина, яку ми підвели? Так само, як і ми, коли підвели нас. Раз не виконав обіцянку, двічі не виконав обіцянку, і ось уже тебе вважають ненадійною людиною. А якщо ти людина ненадійна, то і друг не дуже гарний. Чи розумієш тепер, як важливо виконувати те, що пообіцяв? А якщо це так важливо, то час починати цьому вчитись. Наступні правила допоможуть тобі стати людиною честі. Отже, перше правило – запам'ятай. Обіцянки поспіхом ти не давай. Гарненько подумай, не поспішай. Якщо не впораєшся, то відмовся. Правило є й інше в нас. З ним ми тебе познайомимо враз. Якщо не можеш стримати обіцянку, попередь людину заздалегідь. Правило третє, хоч і просте, але дорогоцінне, як золоте. Багато одразу не обіцяй. Краще ти з маленьких справ починай. Ну а четверте правило ось. Під камінь лежачий вода не тече. Мало для справи тільки бажання. Треба докласти ще і старання. Будь-яка важлива справа також починається з першого кроку. Зроби його просто зараз. Спробуй стримати обіцянку, використовуючи наші правила. У тебе обов'язково вийде. Слідами Дружболандії. Один лісник мав двох синів-близнюків – Роберта і Річарда, а також дочку Вікторію. Коли батько йшов у ліс, діти часто гралися на своїй улюбленій галявині. Вікторія одягала вінок із квітів та зображувала принцесу, а брати на її честь влаштовували лицарський турнір. Вони вирізали собі з палець мечі,
одягали мамині каструлі на голову і боролися один з одним за право подарувати букет лісових квітів своїй принцесі. Річард дуже часто ображався на Роберта через те, щоб той був сильнішим і частіше вигравав. Якось після чергової перемоги Роберт підійшов до сестри, став на одне коліно і урочисто промовив: «О, моя принцеса, дозвольте подарувати вам ці чудові квіти!» Вікторія підняла очі вгору і сказала: «О, мій лицар, ви справжній джентльмен!» Всі розсміялися, але Річард образився. Йому здалося, що сміються з нього. Звертаючись до брата, він сказав: «Я тобі доведу, що я справжній джентльмен! Я піду на болото і принесу для Вікторії найкрасивіші квіти!» «Але ж нам не можна ходити туди», – сказав Роберт. «Ми давали слово батькам, що не ходитимемо на болото самі». «Головне не слова, а справи», – сказав Річард і побіг у ліс. Вікторія та Роберт залишилися чекати на брата. Час минав, а він все не повертався. Бачачи, що Річарда довго немає, Роберт пішов шукати його. А Вікторія вся в сльозах побігла додому. Але не встигла вона розповісти батькам, що сталося, як у будинок з великим букетом лісових лілій гордо зайшов Річард. Наслідуючи свого брата, він став на одне коліно і хотів уже щось було сказати, як раптом його різким жестом зупинила Вікторія. «Де Роберт?» – запитала вона, не звертаючи уваги на квіти. «Не знаю», – розгублено сказав Річард. «На болоті, крім мене, нікого не було». «Ти ж християнин, і ти мені обіцяв, що не ходитимеш на болото», – суворо сказав батько. «А тепер через те, що ти не дотримав свого слова, може загинути твій брат». Пригнічений та розчарований, Річард не знав тепер, що йому робити. Йому було дуже соромно, що він так легковажно вчинив. Батько наказав всім збиратися на пошуки та взяти з собою довгі палиці та ліхтарі. Майже всю ніч вони шукали Роберта, і тільки під ранок знайшли його сидячим під величезною сосною. Коли Роберт побачив всю свою сім'ю, він одразу ж кинувся до Річарда. «Ну, все, мені кінець, зараз мене приб'ють», – подумав Річард і від страху заплющив очі. Але Роберт підбіг до свого брата і почав обіймати його, говорячи: «Слава Богу! Ти не зник! Ти живий!» Річард засвоїв цей урок на все життя. Він ніколи більше не ображався на свого брата. І завжди пам'ятав, що у справжнього джентльмена і християнина слово ніколи не розходиться з ділами. Ось і підійшов час нам з вами прощатися. До нових зустрічей! Дружболандія!